Это сволочи, которым вообще есть... Нема прощения. Нет, яке им прощение? Им вообще нема прощения. Они стреляли по малолетних детям. Он из того там двери. Мы, блядь, строили, робили. Мы никому ничего не должны были. Вообще никому. Мы вільні люди. Мы могли жить так, как мы хотели. Їх сюди ми не звали. І я скільки ходила по селу, я їм всім, де кого зустрічала, я їм казала, ви – нічтожество, наші герої, а ви – скоти, яких хоронять отам, і там ваше місце. Оце, що хочете, та покажете, де ще не покажете. Так? Я не желаю, я не можу желати нікому. Я нікому не можу желати смерті. Ну вони це заробили, тому що вони нам жили. І дуже сильно процвітало було. Всюду, що... А крали, ламами, вилопували ось. Ламали все, що тільки можна. У дочки хата. Плазма не влізала, ось така плазма чоловіка не влізала в ПТР. Вони взяли її, вкинули і вдарили ногою. Вона до сих пор лежить під будинком.